Мама, тато і син. Родина Соколюків прийшла робити собі закордонні паспорти разом. Усі вони отримають такий документ вперше, тож неабияк хвилюються. Сервісом сім'я задоволена, але не обійшлося і без прикростей. Вони дізналися, що омріяного паспорта доведеться чекати вдвічі довше, ніж зазвичай. Ми цього літа нікуди не поспішаємо їхати, тому можемо і зачекати, але так як в нас, наприклад, є такі знайомі люди, які хочуть з'їхати в гості до маленької дитинки, що родилася, то вони ніби як поспішають. Але зараз так як великий наплив людей. Міграційники підтверджують, зараз закордонні паспорти роблять із затримкою. Скажімо, терміновий паспорт намарно чекати раніше, ніж за 2 тижні. Усе через безвіз, який збільшив кількість охочих отримати посвідку вдвічі. Цьогоріч вже звернулося 50 тисяч жителів краю, більше, ніж за весь 16-й. За провадженням безвізового режиму попит на закордонні паспорти тільки збільшився. Дуже багато людей бажають отримати біометричний паспорт, маючи навіть діючий. Вже майже 10% населення області отримали закордонні паспорти. На місцях ситуацію називають аномальною, утім вдіяти з нею нічого не можуть. А в уряді саме радяться, як вирішити проблему – орендувати резервну лінію для друку паспортів чи придбати нову за 5 мільйонів доларів. Поліграф-комбінат насправді не має такої потужності, щоб задовільнити надзвичайний попит. Величезне прохання до мешканців регіону, якщо немає нагальної потреби у виїзді за кордон і паспорт 70% робить людей просто про запас, для того, щоб він був на всякий випадок, не займати зараз черги, не створювати такий ажіотаж. Охочих виїхати за кордон найближчим часом паспортисти закликають купувати квитки чи брати путівки лише після отримання документу, бо через повільну видачу паспортів людям довелося суттєво переглядати свої плани. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».